200 мільярдів доларів збитків, підрив обороноздатності і, як результат, анексія Криму і конфлікт на Донбасі. Тимчасова слідча комісія парламенту, що збирає факти розкрадань в Збройних силах, оприлюднила попередні результати. Нардепи з'ясували, за кожного міністра оборони до 2014 року з армії зникали озброєння, техніка та земля. Скорочення кількості необхідних для армії бойових танків, БМП, артилерії, літаків, спецзасобів, понтонів, автомобілів, тощо призвело саме до того трагічного стану Збройних сил, який ми мали у 2014-му, а подеколи ми маємо ще сьогодні. Найбільше землі Міноборони було розпродано за очільника відомства Анатолія Гриценка, підкреслив глава ТСК. Загалом за час його перебування на посаді було безоплатно відчужено 167 військових містечок, майже 5 тисяч будівель і споруд та 15 тисяч гектарів землі. Всі рішення про безкоштовне відчуження, передачу землі спочатку в комунальну власність, а потім в приватну, підписували одноосібно міністра оборони. І таких випадків десятки тисяч. Починаючи від маленьких клаптиків по 10 соток, закінчуючи великими земельними ділянками, там по 2-4 гектари, умовно, в Конча-Заспі. Техніка ж продавалася за ціною в десятки разів нижчою за ринкову, з'ясували члени комісії. За попередніми підрахунками, держава недоотримала сотні мільярдів доларів через ці оборудки. Слідство у цій справі ще триває. Підозри вже оголосили трьом екс-міністрам – Єжелю, Саламатіну і Лебедєву. В діях решти очільників оборонного відомства Іван Вінник також вбачає злочинний умисел. Їхня безпосередня персональна відповідальність знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку з подальшою російською агресією, яка відбулася 20 лютого 2014 року, тому що українська армія була знескровлена, деморалізована, без техніки, без озброєнь, без одягу, без системи забезпечення інфраструктури, логістики тощо. Генпрокуратура вже передала всі зібрані матеріали слідчим з ДБР і членам профільної ТСК. На черзі повний аудит Держфінаудитслужби. Її експертні оцінки можуть лягти в основу ще кількох кримінальних справ проти екс-міністрів оборони, заявляють у слідчій комісії. 250 тисяч осіб – таку чисельність Збройних сил України встановлено у 2015 році за ініціативою президента України відповідним законом. 130 тисяч контрактів підписано військовослужбовцями за 2016 2017 роки. 18 бойових бригад, 4 полки та 9 батальйонів сформовано за 4 роки. 153 тисячі резервістів з бойовим досвідом виконання завдань в зоні АТО увійшли до новоствореного потужного оперативного резерву. З них понад 10 тисяч офіцерів. 150 нових військових комісаріатів сформовано у системі мобілізаційної підготовки та мобілізації. 500 танків поставлено у військо додатково. 1900 одиниць нового або модернізованого озброєння та військової техніки, бронетанкової, морської, авіаційної поставлено у 2018 році. 184 житлових комплекси для розміщення 23 тисяч контрактників будуються в усіх областях України. 5% ВВП з цього року за ініціативою Петра Порошенко законодавчо зафіксовано як щорічний рівень витрат на сектор оборони. 348 найменувань продуктів – основа нового меню в армійських столових.